Добряче хильнула, посадила поруч двох дочок, куму та помчала додому. На Запоріжжі сталася жахлива ДТП, в якій молода мати ледь не занапастила дитину. 31-річна жінка на мопеді на повному ходу влетіла у стовпа. Сама відбулася поламаною ногою та забиттями. Натомість її молодшу Владу, у якої тяжка травма голови, нині намагаються врятувати лікарі. Андрій Почтів далі. Тут вирва на вирві та геть побиті ліхтарі. Скутер з чотирма людьми, двома жінками та дівчатками мчав цією вулицею вже затемно. Ось тут нетвереза Олександра, що була при кермі, різко повернула праворуч і мопед увігнався у стовп. Очевидці припускають, усе через цеглину посеред дороги. Біля стовпа розкидані уламки скутера, а на бетоні – плями крові. Про моторошну ДТП на околиці містечка Молочанськ знають усі мешканці. А я бачила все це. Пані Ганна була з-поміж перших, хто примчав сюди, почувши скрегіт заліза та жіночі крики. Каже, кума Олександри та її старша дочка-п'ятикласниця відбулися переляком. Натомість кермувальниця із семирічною Владою дуже скалічилися. І шолома, до речі, не було в жодної. Состояння шока у мами було, а дівчинка лежала без сознання. Нога була зажата. Акуратно ногу освободили, а в дівчинки ударилася на лбома, ударилася в бетонний стовп. Марія Петрівна, чий будинок навпроти, кинулася оглядати непритомну та скривавлену дівчинку. Я подошла, так от головку посмотрела, у нього так головка тут в крові. Про те, що Олександра була при кермі на підпитку, люди здогадалися одразу, поки викликали швидку. Одні це виправдовують, мовляв, було свято. Був день лісу, розумієте? Може бути, люди відмітили, може бути, це... Это дело случая. Інші дорікають. Падли, що ж ви робите? Ви ж дітей калеки, говорю, поділи. П'єте, п'єте, зачем же ж ви її відпустили? Щоправда, сусіди, подружжя певнять, родина цілком пристойна, загалом не питуща. Тож це, вочевидь, просто збіг обставин. Сім'я порядочна, все, хороша сім'я. У будинку родини нині нікого. Олександра у лікарні у стані середньої тяжкості. А от за Владу нині відчайдушно б'ються лікарі та волонтери, що збирають кошти на порятунок її життя. Стан дівчинки критичний, в неї тяжка черепно-мозкова травма. Бригада нейрохірурга виконана сложніша нейрохірургічна операція. На даний момент дитина продовжує лікування в відділенні інтенсивної терапії. В стані медикаментозного сну на даний момент дитина знаходиться. У поліції кажуть, вже виявили, що рівень алкоголю в крові Олександри того вечора становив понад 2 проміли. Це дорівнює пляшці горілки. За фактом ДТП правоохоронці порушили карне провадження. Винуватиці загрожує за 8 років за ґратами. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ.